За прогнозами економістів, ймовірно, що до кінця опалювального сезону українці платитимуть за хліб на 15-20% більше, ніж сплачують зараз. Зростання цін зумовлено збільшеною вартістю газу та електроенергії. То всі ресурси ростуть, електроенергія, ні, газ піднімається, і від того залежить все. Для деяких громадян зростання цін на випічку не стало несподіванкою. Кажуть, це було прогнозовано. Та чи готові мукачівці сплачувати за хліб більшу суму? Людям ні за що піти в магазин, розумієте? Моя сусідка, дві пенсіонерки, хорошо, що я ще маю можливість їм піти купити хліба. А вони вже з дому не виходять. Ну як можуть відносити прості смертні українці, як? Негативно. Важко. Зростанням цін на будь-які продукти покупці обурені. Кажуть, зарплати та пенсії стоять на місці, а ціни стрімко летять вгору. Йой, то ви що смієтеся? Пенсіонери як будуть жити? Взагалі, дуже погано. Дуже погано. Подумали б за таких верст населення, як то пенсіонер. Дуже погано. Тому що я пенсіонерка, і жити за пенсію і з таким хлібом, і тим ушитком, то дуже погано, я вам чесно кажу. А по-перше, а по-друге, тепер як піднімуться ціни на все, на газ, на світло, на все, і як прожити, скажіть. Ту, що не дають субсидію, то знаєте, бо я сама жию, то мелоч житті. Все, так що дуже погано. В місцевих пекарнях піднімати ціну поки не планують. Проте, зважаючи на ситуацію, кажуть, що зростання цін все ж можливе. На даний момент нічого не каже керівництво, що будуть піднімати ціни. Думаю, що хліб будуть їсти по-любому. Як казати, треба спочатку підняти зарплату, а потім піднімати ціни. Я так думаю. Наразі ціна на випічку залишається старою. Проте чи зросте вона та наскільки, дізнаємося згодом.